тобі ще присипка. Добрий ранок. Добрий утро. Скільки ти тварин вже? А скільки ти вже? Без 5-7, що я вовремя на роботу приїхали. Чуть опоздали, ну, клапочка вирувається, якщо опаздив. Так, тільки, знаєте, заходиш, подивився скоса, наче обдарив мене чимось. Хорошого всім дня, позитивного настрою. Ні, що не кажи, це не люблю. Слухай, я серйозно не можу сьогодні прийти в кучу. Я не знаю, що сьогодні таке. Я ще не прийшла кожен день відпочивати, двигатися. Вчора ти просто відпочивала. Я тебе була графіка. Відпочивати, що говорю про те, що не треба. Серйозно, ну от не можу, ну от, от просто не можу. Я хоч як ото, знаєте, ну не буду говорити хто. Ні, ну красива дівчинка на голові. Я ж вчора старався, щоб приходу з голову повели. Леся йому дзвонить, каже, а де ти, каже, світки на волосах. Чудо мале. Так, так що хороші наші. Ну що, відпочили, що ми з вами рубрику з Костіком, так? Да? Чи репортаж, якщо ми. Ну, поговорили з вами одним словом. Ми з вами поговорили. А ми будемо з вами часто говорити, щоб ви не скучали за нами. Так що сьогодні утро, знаєте, ну як пити можна гаряче? Ти гаряче п'єш, так? Да? Я один раз випила гаряче, говорити не могла, попекла язика і губи, говорити не могла. Більше не п'ю холодне. Так що, любі наші друзі, зараз, раз, два, а я зігнутися не можу. Гімнастику? Ну, сьогодні я движення таке тілом робила, але більше не можу. А ми вас, зайчик, що робимо, бо в нас время. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Все буде добре. Так, у нас утрішня уборочка, ось ці цвіточки наші. Дивіться, ти рози вирізаєш, так? Рози вирізаємо, дивіться, це. Так, да, ну що, Костенька, добрий ранок. Добрий. Це все, дивіться, ти хорошенький. Ми тут всі на букетами, як повісні. Так, да, так, да, так, да, так, да. А це взагалі. Ну а що? Так що, любі наші, ми вже на роботі зараз. Ну, так. Да. Слухайте, а що, не розочки зав'яли, а цвіточки ще хороші, так? Да? Так. Так що, мої хорошенькі, ой, пастини, всім хорошого дня. З лівої сторони в молочному корпусі у нас молочна продукція, з правої у нас колбаска домашня. Тетя Валя, так бабкою мені пахне, бабкою мені пахне, да? Ой, сьогодні буде бабка, да? З сахарцем, да? З сахаром? То ви дегустируйте м'яско, а я буду дегустувати сьогодні бабочку. Я сплю і бачу, тетя Валя вже прямо. Давай, ти вже бери кушати. Бирати кушати? Ну, так. Та подождіть, що очі не можу відкрити, ще буду кушати. Хорошого вам дня. Та ви взагалі, тетя Валя, молодець. Цілую і люблю вас, дівчатка. На праздник, з праздником. Спасибо, вас теж, мої красавиці. Яблочним спасом. Добре утро. Так, наші хороші, ви знаєте, що утро у нас починається з уборки. Лесь, ти забрала мою подружку. Добрий ранок. Добрий ранок. Ну, а як тепер ось починається утро? Та різниця, це 10 разів на день. Пасть тобі, мені і Костіку. Ні, я от що пол люблю мити, замітати і пол люблю мити. Люблю стірку вішти, але не люблю її знімати. Мама, і не гладю. Я ніколи віщі не гладю. Навіть якщо вдіваю, воно пом'яте, дивіться. Я ж взагалі пухленька така, да, дівчинка? Я на себе вділа таку пару гімнасток, пару присідань зробила, але вирівняла. Так що, якщо ви не любите гладити, і у вас подобається плаття, вдівайте, зараз жата ткань модна. Так, мої хорошенькі, ну що, треба трошки роздуплятися, тому що треба рибулечку мотати. Рибулька, ви знаєте, у нас обалденно класно. У нас посолено є 3 відра. Малосолочка 700 гривень за кілограм, ціна не мінялася. Кстати, сьогодні буде риба кость, 3 цячки було. То я вам покажу ту рибульку вже, от світулька. Вона така гарненька, як сама світулька, ви знаєте. А взагалі я хочу вам сказати, яка хазяйка, такий товар, правильно? І ще я хочу друге сказати, треба товар любити, він буде любити вас. Чим більше ви його любите, тим більше він у вас продається. Говорити з ним, от з рибулечкою своєю, треба говорити, розказувати їй щось, що вона хороша, що вона красива, що вона вкусна. Так, значить, поки я вже почала робити міні-обзорчик, знімаю причесочки, рибулька ж трошки влажна. Дивіться, всі питають, як вона у вас така вкусна, я вам розказую. Саме головне, коли ви помиєте рибку, не вимакуйте її. От вона постояла минут 20, все, ви її мотайте в пленочку, не вимакуйте. І потім вона у вас буде така, таю, таю, таю в ротіку, і у вашому, і у моєму. Ну, я не рибна, я так можу попробувати, Костя, іди до мене. Значить так, о, гроші валяються, нічого собі. Сюди. Так, тут у нас трошки ложимо рулетика. Значить, дивіться, мої хороші. На сьогоднішній день що у нас є? Отаку колбаску ми отримали, ви знаєте, 1000 гривень за кілограм. Тут іде кальмарчик з кальмар з чимось.
З тунцом. Боже, вона дуже вкусна. 1000 гривень кілограм. Одна колбаска, якщо мінус показує. Одна колбаска має 280 гривень, 280 грам. Костик, іди до мене. Отака колбаска теж по 1000 гривень за кілограм. Тут іде форелічка і ескалара. Вона теж дуже-дуже вкусна. Все знаходиться в потім копчений тортик. Дивіться, копчені тортики, вони стоять 1400 гривень за кілограм. Весь товар знаходиться в холодильничку і водичка теж. Потім йдемо сюди. У нас все дуже виложено. Дивіться, копчений сібос. Він стоїть 800 гривень за кілограм. Дівчатки, він дуже-дуже вкусний. Потім тортики. Тортики стоять 1600 гривень за кілограм. Ми все вакуумуємо, все у нас знаходиться в холодильничку. Не забуваємо, що в нас є отака класна дунаєчка, 450 гривень пачка. Весь товар знаходиться в холодильнику. Мої хороші, я завжди вам говорила і говорю, буду говорити. За товаром я дуже сліджу. Товар весь в холодильнику. Курочка трошки остиває, давайте, остиває трошки, давайте зробимо такий міні-міні обзорчик, тому що ви знаєте, що товар у нас є завжди. І курочку, правда, ми розфасували вже все, дивіться, і курочка знаходиться в холодильнику. 600-700 гривень за 100 грам. І потім печоночка, така 500 гривень, така, ой, така 500, така 900. Йдемо в цей холодильничок, в цьому холодильничку постійно. Так я свій хлібчик і не забрала. Бачите, ось він у мене є такий, знаєш, Костик, холодненький. Ну дійде до нього время, подождіть, що хай стоїть. Так що, мої хорошенькі, дивіться, значить, зроблю міні-обзорчик. Кіта у нас 700 гривень за кілограм. Получили отаку ікурочку. Костик, скільки вона стоїть ця ікра? 700. Боже, я забула, 700 гривень за планочка. Потім є форелічка, форелька дуже-дуже вкусна. 200 грам, 1000 гривень. Потім отаку ікорочку, дивіться, ми фасуємо в такі баночки для хто, допустим, їде десь їде. Ну, дивіться, ще жарко, ми ще не передаємо передачі. Хай чуть-чуть впаде температура, тому що це риба ікра, вона не дойде. Мене багато обіжаєте, що я не хочу передавати. Дорогі мої, я вам вже казала, для мене не важливо, що я вам просто, знаєте, ну як не важно, продалась, збулась. Да? Ні, для мене важливо те, щоб ви купили і поїли, а не купили і не викинули. Потім є щучка, отака щучка 250. Іди, давай, іди, не мішаємо тебе. Давай, хі, дівчатки. Отака щучка стоїть 250 грам, 1000 гривень. Одним словом, у нас на роботі є все. І опять хочу сказати, весь товар знаходиться в холодильничку. Потім Костик, іди сюди, я вам покажу. Дивіться, тортики, які ми підготовлюємо, дивіться, вони от в холодильнику. Колбаска оця 1000 гривень кілограм. Весь товар знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Котлетки, рулетики, крабики, ікорочка. Одним словом, я вам хочу сказати, що за товаром ми дуже слідкуємо, тому що це риба, це ікра, і вона повинна бути в холодильнику. Так, сьогодні, починається вівторок. Починаємо щось дополучати. Я один раз вас надурила, що Олеся, покажи, яку я склала колбаску з медом. Покажи, що вона не з медом, дай мені її. Ні, принеси, що? Ось, ні, це не вона. Широка. Широка. Іди на цю сторону, давай сюди. Я вам сказала, що вона з медом, ні, з медом оця. Дивіться, сервілат, ось дивіться. Я вам говорила, що ця з медом. Ні, я чуть-чуть не дурила. На, забирай. Забирай, бо я чуть не дурила вас. Ні, це не... дивіться, оця колбаска, вона йде, це йде свинінка, вона йде з медом. Вона така вкусна, що я вам навіть не можу продати. Костік, ну давай. Давай, ти ж до мене будеш експертом. Я спочатку думаю, ну як це воно може бути з медом? Ну дійсно, давай. Альбіна, це у мене Альбіна. Альбіночка сказала. Та Світа, що ти її не береш? Вона, ану, Костік, ану, скажи, як вона. Ну, вона вкусна, так. Да. Дивіться, вона стоїть 650 гривень за кілограм. Ну і цю колбаску ми дополучаємо. Тут що, Леся, свинина йде до сахарі, так? Да? Тут іде свинінка з курятиною, дівчатки. Вона дуже... Ця колбаска стоїть 550 гривень за кілограм, вона обалденно класна. Дивіться, кожен раз поставщик дає на неї другу ціну. Вона була 600, 550, 500. Хай вже буде 500, ми будемо ціну міняти. А то зараз 500, завтра буде дешевле, будемо ще дешевле. Виключай якось, не махай руками. Так, тут свинина і м'ясо птиці. Вона кожен раз чомусь не йде разом так. Хай вона буде 500 гривень за кілограм, дивіться, це тут іде свинина і м'ясо птиці. Я вам хочу сказати, що я коли на неї перший раз подивилась, думаю, боже, це що? Насправді це дуже-дуже вкусна колбаска. Вона йде, знаєте, вона йде і не жирна, і не суха, от вона йде просто вкусна. 500 гривень за кілограм. Ну і зрозуміло, що такий медик 650 гривень за кілограм. Колбаска з медом. Це не то, що там виїсте, чувствується мед. Вона дійсно реально вкусна. Костик, вкусна вона чи ні? Да. А що ти мовчиш, що ти за? А я ж сказав отлично. Ти казав отлично, бо я думаю, ти так скривився. Думаю, може вона така вкусна, як я. Але я добра, я така добра, що гу-гу. Так що, любі мої друзі, ми знаходимося на пригоді в молочному корпусі. Точка в нас одна і нас більше ніде немає. Замовлення ми зараз не передаємо, тому що говорять дуже жарко. Всі замовлення, якщо друг приймаємо, ми зробимо ролик, ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Все,
сьогодні вівторок, ваша світилька сьогодні такий, знаєте, як отакий, знаєш, коли тісто пече, мама, да, пекла хліб, і тісто розлізлось. Оце розлізлось я. Но, чашку кофею я зараз вип'ю і соберу всю. А якщо не соберу всю, то тоді, Костю, то тоді. Я знаєте, що зроблю? Костю, я знаю, хто мене сьогодні спасе. Ну, я думаю, що якщо я це вип'ю, я з того дивана вже не встану. Я знаєте, що хочу? Оце і помідор. І буде оце.